програма. Це питання, які ми будемо обговорювати сьогодні. Ми по порядку просто потім пройдемося. Значить, вступ. Буквально дуже коротко ще раз хочу повторити, що дана програма, яку створила Канада на сьогоднішній день, це Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel, або канадсько-українська програма спеціального дозволу для того, щоб українці могли подорожувати до Канади. Це не є програма для біженства, це не є програма прийняття біженців з України. Це є програма, за якою українці можуть легально, тимчасово перебувати в Канаді до 3 років. І на цей час вони можуть так само тимчасово працювати. Значить, ми не приймаємо зараз питання, всі руки, які є, ми їх не помічаємо аж до кінця вебінару. Тому ми не приймаємо зараз питань. Ця програма передбачає спрощений процес отримання візи до Канади. Ця програма не передбачає на даний момент жодних соціальних допомог від федерального уряду. І єдине, що бенефіти, які програма... Значить, я попрошу всіх бути на м'ют, інакше ми будемо просто видаляти людей. Будь ласка, всі поставте себе на м'ют. Дякую. Значить, дозвіл на роботу дає можливість зареєструвати дітей у державні школи Канади та претендувати на медичне страхування в залежності від вимог конкретних провінцій. Значить, мій меседж буде тут такий, що Канада вітає українців в себе, але Канада дає можливість приїхати сюди і можливість перечекати ту страшну війну, яка відбувається зараз в Україні, можливість працювати, заробити якісь гроші, принаймні, щоб мати можливість підтримувати свою сім'ю і бути у безпечному місці. Також ця програма є дверима до отримання статусу постійного резидента Канади. Про це ми будемо пізніше. Значить, наступне питання в нас – пошук житла, тимчасові та річні договори оренди. І наступний спікер у нас буде Дмитро Борисенко, він є ріалтор у Вінніпезі. І Аня, я думаю, що після цього я даю тобі слово, і ти будеш далі вже модерувати. Окей? Так, дякую, Дмитро. Ще раз хочу наголосити, всі, хто не є спікерами, будь ласка, зробіть себе на м'ють, вимкніть мікрофони. І також ще раз наголошую, я бачу вже в чаті питання, підкажіть, будь ласка, на який термін можливо перенести здачу біометрії. Ми не будемо про візові питання тут говорити, ми говоримо тільки про життя та адаптацію. Телефон тобі дають. Вимкніть мікрофон. Можу, в принципі, нажати як модератор, ти можеш нажати unmute all. Не можу. Дмитро. Зараз я зараз спробую всіх. Є функція mute all, а я далі просто себе включу і все, бо люди можуть не помічати. Так, і ще раз підкреслю, всі питання, які у вас будуть, пишіть їх в чат. В кінці, коли всі панелісти зроблять свої виступи, я всі питання буду зачитувати, будемо відповідати. Добре? Поїхали. Дмитро Борисенко, тобі слово. Окей. Всім доброго дня, дякую, що запросили. Отже, у нас наразі 3 основних питання щодо можливості ренту нерухомості. І, по-перше, що би я хотів назначити наперед, щоб ви, можливо, не сподівалися, що якщо є більш-менш короткострокова та довгострокова оренда, в Канаді в більшості житла немає меблів і немає основних речей, які би ви, може, звикли в Україні. Тобто, якщо ви орендуєте щось тут більше, ніж місяць і далі, воно буде пусте. Тобто розраховуйте на те, що якщо ви щось знайшли онлайн, або вам хтось щось допомагає знайти тут в Манітобі, більшість цього житла буде пусте, тобто просто про це знайте. Отже, подбайте заздалегідь там за матраси, можливість купити меблі, або зазначити, що може хтось допоможе. Там буде холодильник, там буде пральна машина зазвичай, або десь буде навколо, там буде сушильна машина, там буде... можливо, там машина, яка миє посуд, але це не про там меблі, не про кроваті і так далі. Що би я хотів зазначити? По-перше, ну, зазвичай, якщо ситуація буде складатися, що вам буде потрібно переїжджати досить терміново, найбільш звична опція, і, можливо, вона найбільш простіша, це Airbnb.
Airbnb ви зможете знайти собі рент, в якому буде меблі, будуть меблі, буде інтернет вже підключений, буде мінімальний посуд або якісь речі, які вам, в принципі, будуть можливі на перший час. І фактично можна буде, будучи на Airbnb, шукати собі житло вже тут, знаходячись. В принципі, я думаю, буде багато людей, які можуть допомогти вас і там з машиною допомогти, і просто виїхати десь подивитися. Тобто, фактично, найшвидший і розумніший шлях знайти щось і переїхати, щоб було більш-менш комфортно, це Airbnb. Ціни різні. Я бачив і зустрічав десь $50 і далі за юніт. Але фактично там 50-100 доларів в день можна знайти щось, що буде вам дуже схоже на житло, яке є в Україні. Тобто ви приїхали, оселилися і можете спокійно собі шукати житло на більш довгостроковий срок. Чому так? Тому що, в принципі, далі опції – це більш короткосрочне житло, це місяць і більше, і річні контракти, які дозволяють підписувати документи вже на більш довгий срок – це місяць, і це рік і більше. Якщо брати короткострокове житло, є певні компанії там. Я назву одну, я не всі пам'ятаю, але є компанія Broad Street, наприклад, в якої є цілі комплекси, дуже схожі на ті, які зараз є на картинці, які повністю здаються в оренду. У вас є там опції зняти на місяць або зняти на рік. Фактично, якщо ви знімаєте на місяць, різниця в ціні буде плюс $100 всього. Отже, якщо брати до уваги, наприклад, ціни приблизні, то однокімнатна квартира, зазначте для себе, що це однокімнатна квартира з однією спальнею, але плюс ще буде зала і плюс ще буде кухня-студія, як казати. Тобто фактично це дві кімнати. Тобто там можна окремо розміститися десь в залі і в спальній кімнаті. Отже, така квартира може бути коштувати десь приблизно за $800 плюс. Окремо можна буде знімати парко-місця і окремо можна... Це буде окремі утіліті, тільки інтернет. Може бути вода і хайдро, тобто електрика і вода, за яку платите. Іноді це входить в оплату ренту. Але просто зазначайте, що там теж не буде меблів, просто це буде на $100 дорожче, якщо ви платите за місяць. Бо якщо вибирати щось на довгостроковий срок, наприклад, на рік і більше, ну, зазвичай на рік, то контракти тут в Канаді підписуються на рік і більше. І отже, ви, в принципі, не маєте права менше, ніж за рік з'їхати з об'єкту оренди, але ну, можете там знайти собі саблет, або можете знайти собі заміну, це є трішки інше питання. Але фактично, я би радив, якщо ви щось підписуєте, розраховувати на те, що десь рік ви маєте прожити в цьому житлі. Саме тому не дуже зручно знайти щось одразу, приїхати підписати на рік, потім буде виявлено, що у вас житло трішки далі від роботи, або дітям незручно ходити в певну локацію або школу, або ще щось, то може би краще було пошукати щось на певний короткий час і далі вже шукати на довгостроковий час. Наразі, в принципі, я не можу сказати, що є якась дуже суттєва проблема щось зняти або щось знайти. Фактично можна буде зняти десь там, ну я би радив там на місяць брати або там на 2 тижні Airbnb, за цей час собі щось шукати з прив'язкою, може, вже до роботи, або з прив'язкою до школи, або садочка, в залежності від вашої ситуації. Ще можу додати, що в більшості довгострокової ренти у вас можуть запитати за референс. Тобто вас можуть запитати за такий документ, який дозволяє лендлорду, тобто людині або компанії, яка здає це житло, зрозуміти, наскільки ви добропорядний мешканець. Я думаю, що це, можливо, питання буде вирішуватись у нас в ком'юніті. Я думаю, що, може, такі референси ми можемо надавати як волонтери або як знайомі, але я не можу цього коментувати, я, напевне, не знаю. Я просто знаю, що враховуйте, що у вас можуть бути додаткові пакети документів і референс. Щодо сплати. Зазвичай сплата – це перший місяць, який ви платите наперед, і не більше, ніж половина наступного. Отже, якщо житло коштує $1000 на місяць, то зазвичай з вас можуть взяти $1000 на місяць, який ви проживаєте, і $500 – це буде damage deposit. Якщо у вас є тваринки, іноді можуть запитати ще $500, якщо додатково є тваринки. Але враховуйте, що в певних комплексах або будинках є такі зазначені там pet-friendly, не pet-friendly, тобто там можуть зазначати, що чи можна знімати таке житло з тваринами, чи не можна. Отже, це треба теж враховувати.
В принципі, я думаю, все. Не така страшна тема тут у мене, знаєте, дуже швидка. Фактично, на місці розберемось. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, ви можете писати особисто або нам у групу. Тобто, я думаю, складнощів не буде. З пошуком, я думаю, не буде складнощів з заселенням. Але, мало чи що, запитуйте, пишіть потім в Q&A. Я думаю, що в нас це буде запис, і можна буде потім почитати. Ще раз, мене звати Дмитро Борисенко, ви можете знайти мене в Facebook, запитати питання щодо Real Estate або щодо ренту. Чим зможу, допоможу. Дякую, Дмитро. Хочу ще раз нагадати всім присутнім, бо я бачу в чаті питання, ой, що ви розповідаєте, не розповідайте про посуд і житло, розповідайте про програму, про те, як скільки вона буде діяти. Цей вебінар не про програму, це саме про посуд та житло, це про життя в Манітобі. Окей? Наше наступне питання стосується документів, дозвіл на роботу, номер соціального страхування, карточка Manitoba Health Card, і наш наступний панеліст Галина Штойко. Галина, тобі слово. Дякую, Аня. Доброго дня всім. Я буду трошки розказувати про документи, які необхідні для того, щоб дістати медичне страхування. Зараз через програму QUET, ця програма, яка є програма тимчасового проживання в Канаді для українців. По цій програмі всі мають можливість дістати дозвіл на роботу. Тому, коли заповнюєте аплікацію, напевно, вже бачили, що відразу заповнюється аплікація на дозвіл на роботу, на work permit. Це є відкритий дозвіл на роботу. І це означає, що не потрібно мати якогось певного роботодавця і не потрібно мати дозвіл, щоб працювати попередній, а просто коли ви подаєте аплікацію, ви відразу дістаєте дозвіл на роботу. Окрім того, після того, як ви дістали цей дозвіл на роботу, цей документ використовується для того, щоб пізніше дістати медичне страхування. Зараз немає чіткої інформації на вебсайті Manitoba Health, манітобського медичного страхування, про те, яку допомогу надає Манітоба саме українцям, які є переселенці. Ця інформація, я думаю, в скорому часі буде, тому що зараз для того, щоб дістати карточку на медичне страхування, треба буде якийсь час зачекати. Але є така інформація, що страхування медичне, воно є дійсне, як тільки ви дістали відкритий дозвіл на роботу. Тому карточки немає, але має бути страхування медичне відразу. Деякі консультанти рекомендують все ж таки дістати страхівку на перший час, щоб не було проблем, тому що немає карточки на медичне страхування, щоб не було проблем, якщо якісь медичні питання виникнуть. Також є група, яка намагається зібрати лікарів в Манітобі для того, щоб допомогти тим, яким медичне обслуговування необхідне, а страхівки немає. Наступне питання – соціальний номер, Social Insurance Number. Цей номер необхідний для того, щоб зареєструватися на працю, для того, щоб ваші податки надходили в податкову систему. І цей номер, можна зареєструватися на цей номер через інтернет, звичайно, через мережу, але також є декілька місць в Манітобі, де це можна зробити в Вінніпезі, де це можна зробити персонально. Тобто прийти в офіс і зареєструватися на Social Insurance Number. Таких локацій є в Манітобі 6. Туди треба, звичайно, принести свої документи. Документи, які необхідні, це є ваш паспорт і це є ваш дозвіл на роботу. І таким чином ви можете зареєструватися на Social Insurance Number. Група, імміграційна група при Українському конгресі Канади створила документ, який, я надіюся, ми скоро опублікуємо, і там ця інформація про те, як дістати Social Insurance Number, як дістати Manitoba Health Card, лінки, куди йти і з ким говорити, ця інформація буде там на українській і на англійській мові. І я думаю, що ми розмістимо цей лінк також на вебсайті, щоб він був доступний для всіх, у кого виникнуть питання. Це такі основні документи, які необхідні. Ну і, звичайно, окрім для чого цей Social Insurance Number,
також для того, щоб дістати підтримку для дітей, дістати податкові субсидії для дітей, дістати те, що називається страхівка на безробіття в майбутньому і так далі. Це все коротко про перші необхідні документи. У мене все. Дякую, Аня. Я лише хочу додати, що допомоги на дітей, допомога по безробіттю і так далі, це вже етап довготерміновий, зараз нічого немає. Дозвіл на роботу і Social National Employment не дає цього. Тобто всі, хто приїжджають сюди в Манітобу чи в Канаду, маючи Social National Employment, немає жодних соціальних допомог. Хочу, щоб ми були дуже чіткі в цьому і дуже добре розуміли. Немає жодних соціальних допомог від федерального уряду на сьогодні. Дякую, Дмитро. Я ще раз хочу звернутися до людей, які до нас приєдналися, і пояснити ще раз, про що цей вебінар. Бо бачу питання в чаті. А чому тільки Манітоба? Ця програма тільки для Манітоби діє? Чи це все для актуально для всієї Канади? Дивіться, федеральний уряд Канади відкрив програму, за якою люди можуть приїхати в Канаду за візою на тимчасове перебування і відкрити собі дозвіл на роботу. Це для всієї Канади. Але ми знаходимося в Манітобі і отримували багато питань про те, що у вас, що це таке за зір Манітоба, як у вас там жити, а скільки у вас коштує житло, а скільки коштують продукти. І тому ми робимо цей вебінар про Манітобу для тих, хто хоче і думає про те, щоб поїхати в Манітобу. Дякую. Наступне питання. Реєстрація, відкриття банківського рахунку. І я розкажу коротенько про те, як відкривати банківський рахунок. Ну, насправді це не складно. Ви обираєте будь-який банк, ідете туди і даєте їм, або онлайн можна подати заявку, даєте їм два документи, які б затверджували, посвідчували вашу особу. Це може бути канадські права або канадський номер соціального страхування, про який Галіна розказувала, а також ваш закордонний паспорт український. Ви приходите, надаєте ці документи, вони можуть з вас спитати, чи є у вас підтвердження того, що ви живете в Манітобі. Можуть спитати, чи є у вас договір на оренду, чи як ви можете підтвердити, що ви тут живете. Можете дати їм договір оренди, або якщо ви приїхали сюди, живете у друзів або родичів, можете зробити такий договір на оренду там за якусь номінальну суму, $1 на місяць, і того буде досить. І все, і відкривається рахунок в банку з цими документами дуже швидко, 5-10 хвилин. Ви можете одразу відкрити собі чековий рахунок, ощадний рахунок і зробити собі кредитну картку. Щоб відкрити рахунок у банку, ви не повинні приносити з собою якісь великі суми і їх обов'язково на рахунок класти. Ви можете номінально $5 покласти, і все, рахунок у банку у вас уже є. Це все про банки. Якщо є питання, давайте в чаті. І наступне. Аня, я додам буквально, що, як ви бачите, ми додали тут кілька таких великих брендів, величезні банки Канади, і тут є, якщо ви бачите, Carpathia Credit Union, це і кредитна спілка саме в Манітобі, це є кредитна спілка, яка створена була українцями з років 90 тому, вона успішно працює, і відкрити можна рахунок там так само, на рівні, так само, як в будь-якому банку, ви можете виконувати будь-які банківські операції через кредитну спілку. Якби на сьогоднішній день, я думаю, що ми продовжуємо працювати з Карпатією, і, можливо, будуть якісь пришвидшені процеси відкриття рахунку. Окей, ми переходимо тоді до наступного, Аня. Добре, дякую. Наступне питання – реєстрація дітей в садочки і школи. І Наталя Кучменко, тобі слово. Дякую всім. Так, добрий вечір усім, доброго дня всім, в залежності від того, хто з нас звідки
звідки дивиться. Отже, я буду піднімати сьогодні, висвітлювати питання. По максимуму намагатимуся охопити всі питання про школи і садочки. Я розумію, що це питання є дуже актуальне для нас, оскільки згідно статистики до нас будуть їхати мами із дітками, які повинні розуміти, де буде знаходитися їхня дитина, щоб дати їй можливість влаштуватися на роботу і виконувати свої справи. Отже, почнемо із садочків. А перш за все, я хочу сказати, чому я висвітлюю це питання, тому що перш за все я маю дитину дошкільного віку, тобто я буду вам розказувати це як мама з власного досвіду, і я працюю в цій сфері. Я працювала свого часу у дошкільній освіті, і на даний момент я працюю в школі. Я буду розказувати це, ділитися досвідом, те, що я знаю не просто зі слів, а на практиці. Почнемо зі садочків. Садочки в Канаді є двох типів. Вони є державні і є приватні. Чим вони відрізняються? Державні садочки, вони в своїй за об'ємом більші, тобто в середньому це садочок десь 80 дітей охоплює, найбільший садочок 140 дітей охоплює. І там є чіткий розподіл дітей по віку. Що мається на увазі? Так як в Україні. Тобто садочки починаються з ясельки, так? Тобто група діток. Найменша дитинка, яку свого часу мені доводилося бачити, це 6 місяців. В загальному, в середньому, десь канадські мами, а також і українські мами, здають дитинку десь в 11 місяців до року, так, в садочок, в ясенькову групу. І там дитинка перебуває до 18 місяців або до півтора року. Далі дитинка переходить від півтора року до 2,5 років, це називається група toddlers. А потім вони дивляться вже просто по її фізичному розвитку, по її ментальному, психологічному розвитку, наскільки вона готова, наскільки вона самостійна, може сама одягатися, може сама їсти, може сама ходити в туалет. І далі її переводять уже в найстаршу групу, яка тут називається прескул. І дитина там перебуває від 2,5 років в середньому, може від 2,7 місяців, 2,8 місяців. Я кажу, в залежності від дитинки конкретний розглядається випадок. І вона перебуває вже там до передшкілля. До передшкілля мається на увазі до 5 років. Але знову, в залежності, коли ваша дитина народилася. Якщо ваша дитина народилася в листопаді, в грудні або, наприклад, там в жовтні місяці, то вона закінчить садочок влітку, в червні місяці, і їй буде 4 рочки і 7 місяців, 4 рочки і 8 місяців. Тобто ви можете прикинути і порахувати. Тому що потрібно ще наголосити, що питання освіти регулюється місцевим урядом, тобто, відповідно, провінційним урядом. І ви можете спостерігати, якщо ви вже мали можливість читати про інші провінції, то, наприклад, умови, які є в Манітобі, можуть відрізнятися трішки від умов, які є в Онтаріо, або які відрізняються, або які в Альберті. Зазвичай Манітоба, Саскачеван і Альберта, ми не дуже відрізняємося в плані фінансування освіти, в плані вікового цензу, що мається на увазі дітки, в якому віці йдуть до школи, але все одно відмінності існують. Треба розглядати, вивчати ці питання на місці. 5 рочків, тобто передшкілля, то ваша дитинка є у садочку до 5 рочків, і потім вона йде у передшкілля, або це називається тут в Канаді кіндергарден. Тобто цього року в перший клас, або не в перший клас, в передшкілля підуть дітки, які народжені в 2017 році. Якщо ваша дитина народжена до 2017 року, вона ще буде в садочку знаходитися. Якщо вона народжена в 2017 році, вона йде в передшкілля. Відповідно, якщо вона народжена в 2016 році, вона піде в перший клас і поїхало далі вже в шкільній освіті. Це щодо державних садочків. Оплата за державний садочок 25-30 доларів за день. Не залежить, ваша дитина ходить до садочку чи не ходить до садочку. Ви платите повну суму за місяць, з вас фіксована сума береться за місяць. У нас особисто був випадок в сім'ї, коли наша дитина півтора місяця не ходила в садочок, тому що вона мала деякі проблеми. Ми проплатили повну суму за садочок. Звісно, ці гроші, які ви платите за садочок, ви можете в кінці року подати їх в декларацію про доходи, і вам буде в залежності від суми, яку має дохід сім'я, зроблений перерахунок, і держава зробить вам деяку компенсацію, я маю на увазі, в кінці року. Садочки працюють з 7 години ранку, починають до 5:30.
Але є умова, що ваша дитина має перебувати в садочку не більше 7 годин. Тобто, і це крапка, не більше 7 годин. Якщо ви її привели на 7 годину, бо мама починає роботу в 7 годині, то ви її повинні забрати о 3 дня. Якщо ви привели її о 8, то в 4 годині дня. Ну і так варіюється. До 5:30 ви повинні забрати свою дитину в садочку. Якщо ви не забираєте свою дитину в садочку, вас чергують і ви будете платити за це штраф. Тобто, якщо ви запізнилися одноразово, наприклад, і не встигли о 5:30 забрати свою дитину, але ви перед цим подзвонили, поставили до відома адміністрацію або вчителя, вихователя в цьому садочку, вам так закриють очі на один раз. Але якщо це буде робитися на постійній основі, вас будуть якби чергувати, і плата там буде, не пам'ятаю, там за 5 хвилин простою $20 або щось приблизно так. Це в залежності вирішується в самому садочку. І, в принципі, батьки це про це проінформовані, це не є сюрприз для батьків. І вони повинні розуміти, на що вони розраховують, тому що з вашою дитиною перебуває якийсь вихователь, який також на щось розраховує. Це щодо державних садочків. Приватні садочки. Що вони собою являють? Приватні садочки, зазвичай, це садочки, які організовані на базі будинку, приватного будинку. Звісно, з дотримуванням певних норм, санітарних норм, норм безпеки, норм, мається на увазі, щоб було досталь об'єм приміщення. І так само, наприклад, якщо це задній двір, це має бути організований, гарний там дитячий майданчик. Я свого часу працювала з двома людьми, одна з яких тримала 18 років дитячий садочок у себе вдома. Інше тримає і досі. Як вони організовують ці садочки? Це ліцензована людина, зазвичай це вихователь, яка має документи, має ліцензію на це, і вона вирішує в себе, наприклад, організувати такий садочок. Тому що вона має своїх діток двоє або троє, і туди бере ще, наприклад, там, 3, 4, 5, я кажу, в залежності від розміру будинку і в залежності від площі, яка дозволяє їй це зробити. Або це може бути орендоване приміщення, яке також з дотриманням санітарних норм, протипожежних норм, і там організовується, наприклад, садочок. Але приватний садочок, чим він відрізняється від державного? Тим, що там немає чіткого розподілу діток по групах. Тобто в одному садочку може бути дитина, яка їй рік, і дитина, якій 5 років. І вони всі знаходяться разом в одній групі. Це більше, я би сказала, нагадує нам тип сім'ї. Якщо є велика сім'я, наприклад, семеро дітей в батьків, так? От вони дивляться один за одним, вони разом бавляться, вони разом їдять, вони разом проводять своє дозвілля, свій час і такого плану. Харчування в садочках. Також досить цікаве питання. Дуже мало садочків в Канаді, в Вінніпезі, я думаю, і провінція в загальному не є винятком, які надають харчування, гаряче харчування для дитини. Це є додаткова програма, за яку батьки платять додатково. Це не покривається в загальну суму, яку вони платять, наприклад, помісячно. І коли готують діткам їжу, мається на увазі обід, гарячий обід. В більшості випадків у садочках надається харчування, це більш такий снек, його називають, або, я б сказала, полудник наш. Що туди входить? Якесь печиво і якісь фрукти. Зазвичай яблука, апельсинки, можуть бути бананчики, так? Або сиріал і молоко. Дітям дають молочко, дітям дають водичку так протягом дня, але обід діткам дуже малій кількості садочків готують. Зазвичай виникає кожної нормальної мами питання, що моя дитина їсть протягом дня. Мама готує їй з дому обід. Вона це пакує все в термос, в лоточок, і дає дитинці з собою в садочок. Там вихователь дістає це все і його розігріває, наприклад, якщо потрібно, так? І дає діткам їсти. Якщо ви поклали щось своїй дитині, і вона не хоче це їсти, ваша дитина голодна протягом всього дня, кладіть їй, вас буду попереджати про це, кладіть їй те, що ваша дитина любить їсти, і щоб вона дійсно це їла. Зазвичай, якщо це в державному садочку, такі форми, але я кажу, але є пару садочків, їх не так багато, в яких є програма харчування, де буде даватися їм обід протягом, ну я маю на увазі саме в обідній час, обідній перерву. Якщо це садочок вдома організований, в більшості випадків так само, навіть не дозволяють приносити з дому щось. Чому? Тому що це створює такий дискомфорт для людей, які організували цей садочок, і для самих дітей. Їм зазвичай закуповують все однакове, щоб як діти великої сім'ї, я кажу, не було так, що хтось їсть одне печиво,
той хоче те саме печиво і не хоче їсти. Ні, у всіх однаково. Якщо йому сьогодні яблука, всі їмо яблука. Якщо йому банани, їмо банани, їмо який вид печива, тому подібне. Як зареєструватися на садочок до певного садочку? Ви коли приїжджаєте сюди, на місце, у Вініпег, чи Манітобу, ви заходите на, я скину посилання у чат, щоб ви могли кожен зайти особисто офіційний сайт і подивитися, як це відбувається. Тобто, є, ви обираєте собі в вашому районі той садочок ліцензований, який ви плануєте піти туди і здати свою дитину. Ви заходите, є така форма реєстраційна, де ви дивитеся, тобто, є, як то кажуть, в які документи вам потрібні? Зазвичай це потрібно health card, про яку Галина розповідала трішки раніше. Тобто вони все одно вимагатимуть у вас оцю картку і за цим номером, який вони мають в декларації, тобто в заповненні форми, коли ви записуєте дитинку в садочок, ви повинні вписати цю норму. Цю номер цього документу, тому що це діти, розумієте, вона може бігти десь, спасти, десь щось один одного пихнути, вкусити, подряпати, і це велика відповідальність. І кожен має бути перестрахований на 1000, не те, що на 100%, на 150, що ваша дитина в надійних руках, тому що ви будете питати. Тим більше всі знають українських мам, називають нас навіть, що це який комплекс української мами, знаєте, що ми надто трусимося над своїми дітьми і надто дуже опікуємо їх і переживаємо. Тому цей документ вам обов'язково потрібен буде для того, щоб писати ваш садочок чи в школу, чи вашу дитину, чи в садочок, чи в школу. Також потрібно сказати, що так, форма. Тобто ви обрали садочок, який ви хочете, і ви йдете до, раніше була до серпня місяця, якщо не помиляюся, 2021 року, була загальна електронна база. Зараз ні. Зараз вони зробили так, що ви йдете конкретно до того садочку, персонально приходите, вам надають в ньому форми для заповнення, ви потім заповнюєте ці форми, і ви вже їх тоді приносите в конкретний садочок. Але послухайте мене, будь ласка, це дуже важливо те, що я говорю зараз. На сьогоднішній день ситуація, звісно, міняється. Ми знаємо ці проблеми, гострі проблеми, і ми зараз піднімаємо це питання в уряді. Не вистачає місць у садочках, навіть для забезпечення тутешнього населення. Тому що період очікування, листок очікування в садочки інколи може затягуватися на рік. Люди, які з великих міст з України, наприклад, з Києва, з Дніпропетровська, з Харкова, тут сьогодні присутні, вони розуміють, що це таке. Тобто мама завагітніла і вже має ставати на облік те, що їй потрібен садочок. Тому що потрібно чекати термін. І, звісно, ми зараз піднімаємо це питання. Ми хочемо організувати базу. На даний час це питання у процесі, в розгляду. Базу яку? Щоб садочки, які є місцеві, надали нам кількість місць, яких вони можуть виділити або забезпечити для мамів, які прийдуть з України. Ці місця будуть тільки виключно для українців. Це не означає, що якщо вони мають 10 місць, так, то ці місця хтось може зайняти. Ні, ми плануємо те, що вони зараз на кожному місцях, тобто директор кожного садочку, перегляне свої умови, зрозуміє, скільки він може виділити, забезпечити місць для дітей, які прийдуть з України, і надасть цю інформацію. Також це один напрямок, в якому ми працюємо. Інший напрямок, в якому ми працюємо, це в нас є вже приміщення на сьогодні, це територія, точніше, приміщення, наприклад, церков українських, які готові організувати українські садочки для дітей. Це, звісно, для того, щоб відкрити садочок в Канаді, є своя процедура. Там потрібно купа ліцензій, там потрібно умови певні, так? Маленькі туалетики для дітей, певні приміщення. Тобто це не робиться за день, ви повинні розуміти, не робиться за два і не робиться за тиждень. Цей процес іде, ми розуміємо і працюємо в цьому напрямку. Це буде можливо, якщо нам дадуть цей дозвіл відкрити ці садочки для україномовних діток, які прийдуть з України на базі наших церков, то це більше буде виглядати як табір, так? Тобто як літній табір для діток. Організоване приміщення, де є наші вихователі, наші вчителі, які зможуть працювати з цими дітками, так, чимось їх задіяти, якось це все організувати, цей процес. Але знову я кажу, це нове для нас. Ця програма тільки почала діяти, ми працюємо в цьому напрямку, але ви повинні набратися терпіння і зрозуміти, що це забере час. Тобто садочки. Якщо будуть якісь питання конкретні, потім будемо розглядати їх по суді. Переходимо до школи. Школа, ще раз повторююсь, в цьому році передшкілля йдуть діти, які 2017 року. Що собою являє передшкілля?
якщо це державна школа, перешкілля, воно не є на повний робочий день. Тобто, воно ділиться по певних, по часу. Наприклад, дві зміни зазвичай перешкілля. Тому що воно безкоштовне, ви повинні розуміти, шкільна освіта вже йде, та, що йде передшкілля, і далі перший, другий, 12 клас, бо там вже в Канаді є безкоштовно, на провінційному рівні. Це може бути зміна, яка починається в 8.45 і закінчується в 12.45 передшкілля, або потім починається в 12.45 і закінчується в 3.45. І ви задаєте собі нормальне питання, як кожна мама, як я можу потім розірватися і прибігти забрати дитину із школи на цих три години вона побула в школі, а далі куди її діти, так? Тобто куди мені зриватися з роботи, як це все працює, функціонує. Зазвичай намагаються знайти так само в межах школи, навколо школи є також приватні дитячі садочки, так? І це буде півдня, ваша дитинка буде безкоштовно 3 години, а інших півдня ви або повинні приїхати забрати її, так? Або попросити когось свого знайомого, хто б забрав дитину вашу, або ви повинні її десь закріпити, тобто в якомусь уже садочку приватному, за який ви будете платити за цих півдня, щоб хтось дивився за вашою дитиною. Тому що ви повинні пам'ятати, що в Канаді до 12 років ваша дитина не має права перебувати сама без догляду батьків. Йдемо до школи. Школа починається в 8 годині, тобто, якщо я кажу, там перший клас і далі до 12-го. Школи поділені. Є школи початкові, це не так, як в нас в Україні, всі діти в одній школі, починаючи з першого класу, кінчаючи 11-й. Ні, тут є школи початкові, потім школи середні і потім школи старші, які поєднані. Початкові школи від першого класу, від передшкілля зазвичай і десь до 5-го класу. Середня школа від 6 класу до 8 класу, інколи включає 9, і старша школа від 9, 10, 11, 12, а інколи просто 10, 12 клас. Навчання безкоштовне. Починається о 8 годині по-різному. В деяких у 8, деякі 8.30, деякі 9, 8.45. Відповідно, закінчується так само. Деякі у 3, деякі 3.30, деякі 3.45 закінчується. Різний, я маю на увазі, відповідно від того, скільки починається, відповідно від того, скільки закінчується. Школа безкоштовна, школа є двох напрямків так само в Канаді, тобто є просто напрямок англійська школа, ми є в надзвичайно виграшному становищі Манітоба, Саскачеван і Альберта, тому що ми маємо українську двомовну програму. Що собою являє українська двомовна програма, я хочу на цьому зупинитися. Вона була розроблена в 80-х роках. Це не наше надбання, це надбання наших попередників, нашої діаспори, які дуже про це піклувалися і дали цю можливість нам. Це коли ваша дитинка вчиться в школі, де вона півдня вчиться англомовно, півдня вона вчиться на українській мові. Тобто предмети ті самі, у неї одні викладаються і українською мовою, і англійською. І тому це дуже легко для дитини, яка приїде тільки з України, в неї стрес, вона невільно володіє англійською мовою, проявити себе не в тій частині англомовній, бо це забере трішки час. Звісно, діти дуже швидко хапають англійську мову, дуже швидко. І ви потім будете піклуватися, щоб вона українську не забула дитина, так, в цьому середовищі. Але їй буде легко себе проявити в тій частині, де вона україномовна, так, тому що вона покаже, що вона здатна дитина. Ці школи української двомовної програми, вони починають із початкової школи, і вони є середні. Середня школа, охоплює середню школу. У старшій школі їх немає, за виключенням, тобто вона тільки частково закріпиться, але вже до старшої школи, в принципі, ну звісно так, в якому віці дитина приїде сюди, я розумію, що задати мене питання, якщо дитина має приїжджати в 10 класі, то в неї немає часу, щоб вивчити, підтягти так українську чи англійську мову, якби вона приїхала сюди, наприклад, там, в 3 класі чи в 5. От, але, в принципі, я кажу, якщо говорити про ранній, не перешкілля, а про початкову школу, середню школу, то вже дитина, вона, в принципі, якщо подивитися з мого власного досвіду, що я тут є, дитині вистачає рік, ну максимум півтора, щоб просто влитися в це середовище, вільно володіти англійською мовою, знайти собі друзів, адаптуватися, і це не виникає ніяких проблем із цим. Я думаю, це все. Можливо, я не все охопила, не всі питання. Якщо будуть питання по ходу, я тоді зможу відповісти на них. Дякую.
Дякую, Наталя, дуже детальна розповідь. І так, ми вже маємо питання, і потім ми після всіх виступів ми ці питання обов'язково адресуємо. Наступна тема – як отримати водійське посвідчення у Манітобі? І доповідач Віктор Алексєєв. Віктор, будь ласка. Привіт всім, мене звати Віктор. Давайте розберемося, як отримати водійське посвідчення і Manitoba ID. Це прирівняно до нашого практичного паспорта в Україні. Тобто, щоб всі розуміли, це все, що я зараз буду пояснювати, воно буде тільки для Манітоби. Канада як країна, вона є федеральний устрій, і кожна провінція має свої правила. І свої правила і процедури для отримання ідентифікаційних карт і водійського посвідчення. Як це все відбувається? Коли ви приїхали, не потрібно зразу бігти міняти водійське посвідчення. Потрібно дотримуватися певних правил, і я вам поясню чому. Тобто спочатку ви повинні отримати щонайменше Manitoba Health і хоча б банківський акаунт, щоб був відкритий. Пояснюю чому. Для того, щоб зареєструвати акаунт, ви з'являєтеся в офіс. Я ще раз зараз вам напишу, як він звучить. Ці офіси знаходяться практично в пішій доступності для кожного, біля кожного будинку. В разі, якщо немає пішої доступності, в районі 2-3 кілометрів від вашого будинку. Тобто немає ніяких проблем. Черг так само. З'являєтеся в цей офіс. І що ви повинні зробити? Перш за все, ви повинні відкрити акаунт з провінційною страховою компанією, яка займається також видачею водійського посвідчення. В чаті зараз я вам даю посилання на сайт. Називається Manitoba Public Insurance. Ви з'являєтеся в офіс автопаку або в сервісний центр Manitoba Public Insurance, і ви повинні предоставити певний пакет документів і підтвердити свою особу. Для того, щоб підтвердити свою особу, ви передаєте певний пакет документів, який повинен складатися з паспорта громадянина України закордонного. Слідуючий обов'язково має бути work permit або visitor visa. І як варіанти ви можете надати також Manitoba Health і void check або ваш договір оренди житла. В чому заключається, особливу увагу зверніть на те, що я зараз говорю. Автопак, Manitoba Public Insurance, вони не приймають копії документів. Тобто всі документи, які ви подаєте на водійське посвідчення, мають бути оригінали. Ще одне, були деякі випадки, коли, наприклад, громадяни Сирії, коли перетинали кордон, трошки була інша ситуація, але все-таки, коли ви будете перетинати кордон, поясніть імміграційним офіцерам, що водійське посвідчення в Україні не прирівнювалося раніше до нашого, будемо казати, паспорта і тому подібне. Тобто не потрібно здавати його імміграційному офіцеру або прикордоннику. Завжди тримайте його з собою, тому що Manitoba Public Insurance буде вимагати тільки оригінал вашого водійського посвідчення з України. Слідуючи, коли ви здали цей пакет документів, щоб перевірити, чи ви можете підпадаєте під і можете закінчити процес реєстрації на водійське посвідчення і відкрити акаунт, можете перейти на цей сайт. За цим посиланням ви можете перевірити і внести свій перелік документів, які у вас є, і зрозуміти, чи ви можете вже звертатися на заміну водійського посвідчення чи ні. Здебільшого будете вибирати працівник на work permit, тому що або візитор. Багато хто буде приїжджати, ви не маєте постійного резидента або громадянства. Слідуючи, з мого досвіду, що хочу вам сказати, попередньо ми озвучували питання відкриття банківських рахунків, і всі банки, які були озвучені, вони видають void check без проблем, тобто Scotiabank, BMO
і Royal Bank of Canada, з ними в нас питань ніколи не виникало, тобто вони видають всі документи з печатками, і воно має бути ще одне, зазначаю, коли ви приходите з копією вашого чеку, ви повинні його завірити в банку, і він має бути з датою обов'язково, інакше вам його не приймуть. І це все. Ще одне особливо хочу звернути вашу увагу. Коли ви приходите реєструвати акаунт, нікому не показуйте свій СІН номер. Це є податковий ідентифікаційний код наш український. Нікому не показуйте його, тому що всі багато новоприбулих роблять цю помилку. На ньому є завжди ваша адреса. Ви не маєте права його куди-небудь сабмітити. Ніхто вам його не буде приймати, крім вашого роботодавця. Все. Слідуюче питання. Йдемо далі, як поміняти наше водійське посвідчення. Ви приходите, зареєстрували акаунт. Наша країна, Україна, вона не підлягає обміну водійських прав. Тобто ви повинні почати все, будемо казати, з нуля. Ви приходите, зареєстрували акаунт, зразу плайтеся на knowledge test. Це, будемо казати, наша теорія українська. Ця теорія складається з 30 питань. На кожне питання ви маєте по хвилині. Тобто 30 питань, 30 хвилин. Щоб пройти цей тест, ви повинні його здати 24 правильних відповіді до 6 помилок. Цей тест коштує $10. І якщо ви здали knowledge test, зразу проходите, перевіряють ваш зір. Після цього будуть вам задавати питання, чи ви маєте якісь проблеми зі здоров'ям. До цього дуже скрупульозно ставляться, тобто будуть задавати вас, чи на вас немає будь-яких, наприклад, діабет, ще будь-які розлади психіки і тому подібне. Тобто будуть задавати питання, є перелік певних питань, на які ви повинні відповісти перед тим, як вам видають вже манітопські посвідчення водія. Вам після того, як здали knowledge test, ви отримуєте клас A. Це я зараз обговорюю питання, як отримати права, коли вже водійське посвідчення, коли ви приїхали з України вже зі своїм і маєте, будемо, нашу категорію B і C. Здавши в теорію, вам видають 5A. Це означає, що ви маєте право їздити на території Манітоби, але тільки з супервайзером. Що означає супервайзер? Ви не маєте права самі їздити за кермом. Хто може бути вашим супервайзером? Супервайзером може бути людина, яка має посвідчення водія Манітоби з full stage, тобто 5-full. Оце ви бачите зараз картинку, це якраз, якщо ви звернете увагу, 5F – це є повна категорія, і в Манітобі є три категорії. 5L – це є початківці, 5Intermediate або 5A – це, як будемо казати, люди, які мають деякий досвід керування автомобіля, і 5Full – це люди, яким вже дозволено керувати автомобілем без супервайзера. Розглянемо тепер питання, коли приїжджають люди, які не мають взагалі водійського посвідчення. Для вас буде саме найкраща можливість, коли ви зареєстрували акаунт з MPI, зробити Manitoba ID. Це коштує $20. Ви повинні відповісти на деякі запитання, проходите процес фотографування, сплачуєте $20, і через буквально, це залежить, від 3 до 4 тижнів ви можете отримати Manitoba ID по пошті. Питання в тому, що Manitoba ID і Manitoba Driver's License, вони є прирівняні до офіційного ID в Манітобі і Канаді, тобто це є буквально, будемо так говорити, як паспорт, прирівнюється до рівня паспорта в Україні. Слідуючи, що можна говорити про knowledge test? Knowledge test, зараз всі будуть задавати питання. Так, knowledge test буде на англійській мові, але є опції, що ви можете вибрати мову, на якій ви хочете його здавати. Українська і російська у списку, тобто коли вам потрібно здати теорію, ви приходите, я з України, я би хотів вибрати українську мову для здачі. Ви здаєте теорію, на українській мові буде допомога, тобто ви зрозумієте,
зрозумієте, що відбувається на екрані з переводом. Слідуючи, що би я ще хотів додати, як відбувається здача водіння. Вона коштує $30, коли ви отримали intermediate, тобто, будемо казати, 5A або 5I, тобто це є середній статус водійського посвідчення в Манітобі. Ви маєте право і повинні зареєструватися на водіння. Цей тест коштує $30. Ви маєте здати його буквально, залежить від інструктора. Тобто є, допускається 11 помилок або одна критична. Критична помилка ви зразу не здали і допускається до 10 дрібних помилок. Коли ви здали водіння, ви отримуєте повне водійське посвідчення в Україні і вам не потрібен супервайзер. Якщо ви не здали водіння, ви повинні очікувати не менше 2 тижнів досліджуючої спроби. З теорією – 1 тиждень. Тобто, якщо ви не здали теорію, ви чекаєте 1 тиждень, якщо ви не здали водіння, ви очікуєте 2 тижні. Ну і, в принципі, в мене все. Ще на рахунок страхування автомобілів, можливо, в когось будуть якісь запитання. Щоб будуть питання, скільки воно коштує, в середньому від без досвіду, без дискаунту, тобто без будь-якої скидки від Manitoba Public Insurance, буде в середньому 1700 до 2500 в рік для автомобіля. Добре, дякую, Віктор. У нас ще є такі дві теми перед нами. Пошук роботи, дорога до статусу постійного резидента. Час минає, я хочу попросити Таню і Дмитро, я знаю, що ті теми такі дуже глобальні, але якось швиденько їх, бо хочу ще час на відповіді на питання. Так, Таня Паращенко розкаже нам про пошук роботи. Таня. Так, всім привіт. Стосовно пошуку роботи. Для цього нам зазвичай це треба резюме в Канаді, cover letter та reference letter. Резюме – це зовсім інша річ, ніж в Україні, тому резюме треба приділяти достатньо часу для оформлювання цього резюме. Воно не повинно мати якісь особисті дані ваші, тільки ваше ім'я, адресу та все, що стосується роботи, на яку ви подаєтеся. Cover letter – це може бути імейл, який ви надсилаєте роботодавцю. Та в цьому імейлу ви пишете cover letter, який стосується цієї роботи, це стосовно того, чому ви подаєтесь на цю роботу, та reference. Reference letter – це зазвичай просто ім'я людини, адреса та її посада. Це може бути людина, з якою ви працювали в Україні, з якою ви працюєте зараз, який був ваш керівник, або навіть хтось, хто є у Манітобі, хто знає вас, хто може за вас поручитися. Це зазвичай 2 або 3 людини в цьому reference letter. Так, наступне – це по вебсайтів. І зараз ви бачите картинку, це зазвичай такі основні вебсайти, де ви можете знайти, спробувати, як шукати собі роботу. Це Monster.ca, Kijiji, Indeed, також можу додати Workapolis.com є. Також є, можна заходити прямо на офіційні сайти якоїсь конкретної організації та у пошуку по кар'єрі, по вакансіях, знайти собі вакансію, яка вас цікавить. Так, LinkedIn. Дуже рекомендую створити профіль у LinkedIn. Це навіть це не тільки ж, зазвичай чомусь раніше це було тільки IT, але це не тільки IT-сфера. Тому LinkedIn, якщо ви маєте профіль у LinkedIn, то маєте там свій досвід, перелік досвіду ваш, то це дуже корисна річ. Дуже рекомендую створити в LinkedIn профіль. Також рекомендую подаватися у будь-які рекрутингові агенції, які є в Манітобі. Вони дуже допомагають, це безкоштовно. Тому рекомендую подаватися. Вони роблять з вами, проводять інтерв'ю з вами,
там дізнаються, що вам потрібно, та допомагають шукати роботу. Це дійсно так. Також є організація в Манітобі, яка називається Манітоба Старт. Це теж саме ця організація мені дуже допомогла зорієнтуватися, як писати правильно резюме для того, щоб подаватися на пошук роботи в Манітобі, в Вінніпезі. І як писати cover letter, reference letter. Це все, вони дуже допомагають, вони працюють з людьми, які мають open work permit, тому дуже рекомендую звертатися до цієї організації. Там є людина, яку вам будуть прикріпляти потім, і яка вам буде також допомагати подаватися. Тому що також треба зазначити, що подача на якусь вакансію – це як індивідуально. Тобто ви пишете резюме, тільки яке призначене саме для цієї позиції, на яку ви подаєтеся. Тому це дуже важливо знати. Це кожне резюме буде окремо, тільки для тої вакансії, яку ви будете подаватися. Так, і дуже хочу зазначити одна річ, яка дуже також має значення тут у Манітобі, це нетворкінг. Це нетворкінг, тобто ви налагоджуєте якісь якось зв'язки з людьми, які вам можуть допомогти знайти роботу. Тобто це мається на увазі, що ви для мене нетворкінг – це як ви треба як бути, якщо ви ходите на якісь курси англійського або там спілкуєтеся з людьми, питаєте, кажете, що ви шукаєте роботу, кажете, що така ось, і що ви такі, що вам, як є які знайомі, то вам би дуже було супер, якби вас хтось порекомендував. Тобто нетворкінг, як це коли вас хтось також не рекомендує. Також соціальні якісь заходи, відвідуйте соціальні, також знайомтеся, також обмінюйтеся контактами. Це теж дуже допомагає. Це ще одне – це волонтерство. Також, якщо ви волонтерите, і також налагоджуєте ці зв'язки з людьми, і ці люди вам також… Люди тут в Манітобі – це френдлі Манітоба, це дійсно. І люди френдлі, вони дійсно раді допомогти будь-кому з пошуком роботи. Та це дійсно так. Тобто, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Я хотіла ще зазначити, що я працюю в сфері IT, Quality Assurance Engineer. І якщо ви маєте якісь питання, або вам треба резюме, щось подивитися, або референс мене зазначити у референсі, це звертайтеся, пишіть. Тобто, з мене все. Дякую, Тетяна. А останнє наше питання – це дорога до статусу постійного резиденту, провінційна програма Манітоби, Дмитро Малик. Будь ласка. Ще раз привіт всім. Значить, дуже коротко, тому що хочемо лишити питання, хоча б хвилин 20 на питання та відповіді. Провінційна програма Манітоби – це є програма, яка, вона є економічна програма. Тобто, програма створена для відповідних категорій людей, які мають відповідні конкретні професії. Як можна подивитися, де ці є професії? Можна подивитися, і я вам зараз покажу, оскільки я маю цей скрін, то я зараз вам просто прям покажу, секундочку. Значить, ми заходимо на веб-сайт immigratemanitoba.com, так, от бачите, тут є Manitoba My New Home, immigratemanitoba.com, так, і ми можемо подивитися, які є програми, є так званий Manitoba In-Demand Occupation List, так. Ми можемо, отут зразу бачимо, In-Demand Occupation, це є професії, яких потребує Manitoba. Якщо ми проскролимо вниз, на жаль, це все тільки на англійській мові, української мови немає. Тут ми можемо побачити список усіх професій різних. Так, ви от відкриваєте і дивитеся, яких професій потребує Манітоба. Тобто ми бачимо тут якісь фінансові, менеджерські позиції, бачимо і інженерів, і комп'ютерних інженерів, електриків, механіків, веб-дизайнерів і так далі, знаєте, пілотів. Є health, тобто є навіть професії у медицині і так далі. Знову ж таки, всюди, де ви, однак, тут є нюанс, всюди, де ви бачите зірочку, це означає, що потрібне додаткове ліцензування, або повністю переучуватися, або потрібно десь щось добирати, якісь відповідні курси. І для того, щоб розуміти, що вам потрібно довчати, ви мусите звертатися до відповідних регуляторів конкретній професії. Як бачите,
цих професій є дуже-дуже-дуже багато у різних індустріях. Окремо тут у нас ще є професії, які в запиті у сільській, у, скажімо, провінційній частині Манітоби, так? Тобто можна подивитися. Ви бачите, що кожна професія вимагає якийсь потрібен мінімальний рівень англійської мови. Так, от ми сюди бачимо, десь є 5, десь є 7. Бачимо, так, сюди десь є 5. Це дуже низький рівень англійської мови, насправді. Якщо дивитися, порівняти з тестом IELTS, це десь, напевно, тест 4-4,5, щоб мати оцей рівень Canadian Language Benchmark або CLB, як він називається. От ви собі просто зможете подивитися. Я це кину зараз у чат нам, і ви собі зможете подивитися, хтось може знайде свою професію. Значить, ви приїхали до Манітоби, припустимо зараз, ви отримали work permit, ви знайшли роботу, і ви повинні почати працювати. Будь-яка програма провінційна Манітоби передбачає, що людина повинна працювати перед тим, як відповідати вимогам програми. Якщо ви вже в Манітобі, у нас є кілька таких напрямів, як можна залишитися на постійне місце проживання. Знову ж таки, все є на веб-сайті immigratemanitoba.com. Ви все можете подивитися, якщо ви не знаєте англійської, киньте це все на перекладач. Так, ми дивимося, є Manitoba Work Experience Pathway, це є для тих, хто працює. І дивимося, що іноземні працівники, тобто ті, які мають work permit, які працюють, так, вони повинні працювати мінімум 6 місяців у списку із тих професій, які я вам тільки що показав. Тобто через 6 місяців ви можете почати свій процес імміграції. Як він виглядає? Ви спочатку подаєтеся до провінції, до Міністерства імміграції провінції. Вам потрібно здати обов'язково тест з англійської, знову ж таки, на відповідний рівень, якого вимагає ваша професія. Ви повинні мати контракт робочий, який є довготерміном, тобто не на місяць, а, знаєте, там, от, бо якщо у вас є work permit на 3 роки, то ви маєте мати той контракт відповідно до кінця завершення вашого дозволу на роботу. Тобто він мусить бути якби безстроковий фактично. І ви мусите пропрацювати 6 місяців. Якщо виконуються оці 3 умови, то тоді ви подаєтесь на так звану номінацію провінції або дозвіл провінції, отримати дозвіл провінції для того, щоб отримати статус постійного резидента. Цей процес триває кілька місяців, може бути 3-4 місяці, але ви вже тут, так, ви працюєте. Після того, як провінція вам дає дозвіл, що так, ми оцінили цю людину, і здається, що вона принесе користь провінції, знову ж таки, це є програма економічна. І як тільки ви отримуєте номінацію провінції, це є зелене світло для того, щоб отримати статус постійного резидента, і тоді ви йдете на сайт федерального уряду і подаєте аплікацію на постійне місце проживання, на статус постійного резидента. Той процес триває, я думаю, трошки більше, ніж рік. Раніше він був швидше, зараз, можливо, буде довше. Через COVID ситуація трошки затягнулася. Це дуже коротко. Значить, ключ тут – отримати дуже швидко номінацію від провінції, яка дає зелене світло для того, щоб лишитися в Канаді і отримати статус постійного резидента. Значить, зверну увагу, що якщо ви подаєтеся на звертайтеся до Манітоби за номінацію, за той дозвіл, щоб вам отримати підтримку від провінції, у вас має бути намір і план, як ви хочете тут осісти, працювати в Манітобі. Так? Ви мусите заповнити відповідні документи, ви мусите дати так званий свій план, як ви бачите своє життя тут, і після того, як уряд провінції подивиться на це, скаже, окей, ми даємо вам номінацію, тоді аж ви можете подаватися на постійного резидента. Якщо дивитися сумарно по роках чи тривалості цього процесу, ви приїхали, знаєте, там, наприклад, завтра, знайшли роботу післязавтра, пройшло 6 місяців, це у нас вересень, я так, звичайно, знаєте, такий супероптимістичний варіант. У вересні місяці за цей час, можливо, ви здали тест з англійської на якийсь там мінімальний рівень, який необхідний, там, 4 чи 5. У вересні ви подалися на номінацію провінції, у листопаді-грудні ви отримали номінацію провінції, в грудні чи в січні ви подалися на статус постійного резидента, і вже, напевно, у січні якомусь там чи в лютому 2024 року у вас буде статус постійного резидента.
Ми запишемо детальний вебінар, це він у нас є, але він є трошки, він не відповідає цим умовам, але ми його трошки модифікуємо, так, щоб ви розуміли по кроку, що за чим іде. Так грубо кажучи, від часу, коли ви приїхали, і до часу, коли ви можете отримати статус постійного резидента у Манітобі, 1.5-2 роки. Але це, знову ж таки, оптимістичний варіант, який передбачає, що ви швидко знайдете роботу зі списку. Робота зі списку не обов'язково мусить бути прив'язана до вашої освіти теперішньої. Тобто, якщо ви є медсестра чи лікар, але ви хочете піти працювати в Макдональдс, там які супервайзером якогось там, знаєте, відділення в ресторані, чи бути в ресторані поваром, це є окей, ця професія є в списку, вам треба пропрацювати 6 місяців. Однак, майте на увазі, що якщо загальна рекомендація, якщо ви почали працювати, вибрати роботу так, щоб ви змогли пропрацювати не тільки 6 місяців, а й працювати далі. Так, будуть можливості поміняти роботодавця, однак вам треба 6 місяців мінімум, щоб кваліфікуватися для того, щоб почати оцей процес. Після того ви мусите мати неперервний стаж роботи, ви можете міняти роботи, але не повинно бути перерви між цими роботами. Це дуже важливо, зверніть на це увагу. Ми зробимо окремий семінар, вебінар по цьому, суто по як залишитися на постійне місце проживання. І, можливо, ми зробимо так само ще вебінари по конкретних якихось питаннях пізніше. У мене, в принципі, зараз все. Якщо у вас будуть питання, я готовий буду відповісти. Добре, дякую, Дмитро. Так, я дивлюся, у нас залишилось 20 хвилин. Бачу, що ми, мабуть, не встигнемо на всі питання відповісти. Якщо що, ми всі питання збираємо, ми потім там, де ми будемо викладати вебінар в запису, ми понаписуємо і відповіді на питання. Так, по питанням. Якщо якесь коротеньке питання, я знаю відповідь, я сама швидко відповім. Які правила в'їзду з тваринами? Це мається на увазі в'їзду в Канаду з тваринами? Якщо так, то це не тема цього вебінару. Якщо правила в'їзду з тваринами в будинки, то обираєте квартиру, де дозволені тварини, і в'їжджаєте туди. Все. Що робити людям старшого віку, які приїжджають сюди по цій програмі? Вони ж не будуть подаватися на work permit? Чого не будуть? Будуть. Подавайтеся. Можна подаватися на work permit, його отримувати, цей дозвіл на роботу, і ви не є умовою для отримання цього перміту, щоб ви працювали. Хай старші люди також подаються, отримують, і все. Все окей. Яка приблизна вартість медичного страхування для відносно здорової людини без хронічних захворювань? Дивіться ще раз. Оця Manitoba Health, про яку ми всі тут кажемо, це і є медичне страхування, державне, безкоштовне. Якщо ви приїхали, у вас є дозвіл на роботу, open work permit, ви на нього подаєтеся і безкоштовно отримуєте. Якщо чомусь, з якоїсь причини у вас немає цього дозволу на роботу і ви хочете купити окремо медичне страхування, то ціни для відносно здорової людини, ну, я своїй мамі купляла рік тому страховку на рік $1700. Окей? Рахунок, банківський рахунок відкривається для майбутньої заробітної плати? Ну так, для того, щоб ваш працедавець зміг вам кудись перераховувати заробітну плату, а також, ну, в принципі, в Канаді тут кредитні картки, банківські карти, скрізь оплата картками, ну, з налічкою можна жити, але, ну, вам банківський рахунок вам потрібен. Так, і для заробітної плати, і просто для життя. Чи є обмеження по сумі вкладу? Обмежень як таких немає, але якщо якась сума велика, і під великою я маю на увазі, тисяч, може, $100, то у податкової і у банка можуть виникнути питання, а звідки у вас такі гроші? І вони тоді попросять у вас надати якісь документи, докази того, що це сума легальна, законна, що ви не є наркобароном якимсь. А в принципі, якщо у вас кілька десятків тисяч доларів, то просто їх до банку несете і без питань. Так, Наталю, до тебе питання про школи. Чи вимагають канадські школи вакцинацію дітей, як в Україні? Потрібно брати з України якусь довідку про всі вакцини дитини? Ні, не потрібно. Це приватна інформація. І, в принципі, є випадки, коли батьки приймають рішення особисто, давати дитині якусь вакцину чи не давати. Єдине, що коли було обмеження з COVID, то, але вони вже зняті, я не думаю, що треба це оголошувати, вони не є актуальні. Ні.
Добре, дякую. І ще раз розкажи, будь ласка, про це, як оце все before and after school організовано. Бо питання, а скільки часу зазвичай працює доросла людина? Уявляю собі, що я здав дитину до садочку, через 7 годин я повинен забрати дитину. Ну, нехай 30 хвилин їхати, то виходить, я зможу тільки 6 годин працювати, щоб встигнути забрати дитину. І ще одне питання. Півдня в школі, а решту дня куди дитину віддати, є якісь садочки при школі. Тобто ти про це казала, але ще раз, будь ласка. Добре, тобто якщо ваша дитина ходить вже починаючи з 1 класу до 12, вона цілий день в школі. Тут питань у неї не виникає, ви взагалі знімаєте це питання, головного болю у вас немає. Якщо ваша дитина дошкільного віку, мається на увазі передшкілля, то ще я казала, 2017 року, яка піде цього року, наприклад, до кіндергарден, що це називається, так, вони є двох змін, тобто є по півдня, це якщо ви йдете у державну школу. Якщо це приватна школа, які є також і в Манітобі, вони можуть дати можливість тримати дитину так само протягом цілого дня. Тобто ви вже вибираєте на місці, по суті, те, що вам ближче і який вам варіант підходить. І потім, якщо ваша дитина перебуває тільки півдня на цій програмі, так, ви шукаєте на інші півдня, так само місце, наприклад, садочку, ви наймаєте бебісітер, тобто людину, яка буде сидіти з вашою дитиною вдома, ви координуєте, кооперуєтеся з іншою мамою чи з іншими друзями, які, в принципі, організовують це. Тобто так само ви шукаєте можливість, як забезпечити цілий вам робочий день, щоб у вас була можливість попрацювати. Ви не одні такі ситуації. Ну, тобто це закон, який існує в Канаді. Так всі викручуються, так всі адаптовуються. Для цього ми й намагаємося створити зараз при українських організаціях якісь підтримку. Дякую, Наталя. Тут ще декілька питань про, якщо от такий вік, то в який клас дитина попаде. Ви подивіться всі лінки, що Наталя позбрасувала, там розписано, якщо ваша дитина такого-то року народження, то вона піде в такий-то клас. Так, тепер питання про водійське посвідчення, Віктор. Чи можливо якось зберегти українське водійське посвідчення, щоб не віддавати його нікому? Чи тут треба все здавати з нуля? По водійському посвідченні ви можете керувати транспортом в Манітобі після приїзду 90 днів, не конвертуючи свої водійські посвідчення з України на манітобські. Це тільки діє на протязі 90 днів. Після 90 днів ви обов'язково повинні змінити своє українське водійське посвідчення на манітобське. Чи ви можете його тримати? Раніше його після здачі водіння перерізали наполовину і вам повертали українське посвідчення. За законами Манітоби ви не маєте права тримати двох посвідчень одночасно. Тобто має бути тільки або манітобське, або з країни походження. Все. Так, дякую. Чи можна використовувати українські права? Так, 3 місяці у вас є на це. Віктор, чи можна одразу здавати на 5A та 5F? Дивіться, ви прийшли теорію, здаєте, ви отримуєте 5A. І зразу ж в той самий момент ви реєструєтеся на водіння. І якщо ви здали водіння, ви отримуєте 5 full, тобто повні права. Давайте ще раз я вам поясню, є три стадії прав. Є учнівські, є, будемо казати, середнього статусу права і є повні права. Тобто українець своїми українськими посвідченням водія категорії Б і С отримує після здачі теорії, отримує середнього статусу права, здає водіння і отримує повні права. По часу це займає, якщо немає черг на водіння, займає від, будемо говорити, до місяця часу. Так, дякую. Чи дозволяється і приймаються чи права Манітоби в інших землях? Ну, в землях, я так розумію, що це провінції. В інших провінціях права Манітоби приймаються? Так, ви маєте право водіння на території інших провінцій, без проблем. Дякую. До 3 місяців також. До 3 місяців. Тобто, якщо ви приїжджаєте з Манітоби в іншу провінцію, так само 90 днів. Зрозуміло, дякую. Тепер питання по роботі. Що зазвичай пишуть у reference letter? Ну, я коротенько. Reference letter – це таке, як
це лист, який надають вам ваші колеги або ваші працедавці в минулому, і там пишуть, що така-то працювала на такій-то посаді, виконувала такі-то обов'язки, працювала повний робочий день чи або неповний робочий день, отримувала зарплатню. Ну і все. Це звичайний такий лист, який в Україні також надають. Нічого особливого тут немає. Маючи дозвіл на роботу, як бути людині з медичною освітою? Хтось може щось про медичну освіту розказати та що робити людині? Я буквально два слова скажу, як я згадував професії, які є в медицині, чи професії, які мають ліцензування, вони зазвичай вимагають доучуватися або переучуватися з нуля. Зокрема, якщо це лікар, треба вчитися з нуля, ви можете піти, якщо у вас є бакалаврська освіта або будь-яка освіта в Україні, університетська, ви можете зразу спробувати податися у медичну школу. Медична школа 4 роки, плюс потім інтернатура рік, тобто 5 років для того, щоб отримати кваліфікацію лікаря, сімейного лікаря. Це 5 років, це якщо у вас є бакалаврат. Якщо у вас немає бакалаврату, це ще 4 роки. Тобто сумарно 9 років, щоб вивчитися тільки на лікаря, терапевта. Якщо ви хочете бути хірургом, там ви можете вже починати працювати, але додатково ще треба вчитися 4-5-6 років, залежно від всіх спеціалізацій. Хірург-кардіолог вчиться, по-моєму, до 14-16 років, якщо так подивитися. Так, це так, щоб ви розуміли. Так, хірург-кардіолог зможе працювати, десь почати працювати на 9-10 році свого навчання, але отримувати, знаєте, ту суперзарплату він буде десь років через 13-14 мінімум. Це так, щоб ми розуміли. Медсестра 4 роки вчитися. Від 2 до 4 там треба дивитися по програмах різних. Де ви можете працювати? Я знаю, що люди йдуть, наприклад, у home care. Це так звані будинки за доглядом за людьми, які потребують якоїсь додаткової опіки. Знаєте, люди з інвалідністю і так далі, і так далі. Працюють так само, як у home care homes в когось вдома, так само і в будинках, де цих людей багато, де вони живуть. Так? І ви не є медсестрою, чи медбратом, але ви їм допомагаєте, там, можливо, треба буде якусь спеціальну сертифікацію пройти, якесь швидке досить навчання. Якщо у вас є професія медсестри чи лікаря, але ви хочете працювати в іншій професії, індустрії, будь ласка, немає ніяких питань, ви можете піти працювати будь-де, якщо та професія не вимагає ліцензування. Дякую, Дмитро. Так, і тут таке питання. Загальне питання, каже нам людина, і воно таке загальне. Яка середня заробітна плата у Манітобі, на якій професії є попит? Хто може щось сказати? Таня? Я не знаю, попит, тут різний попит. На IT, звісно, є такий собі попит, але багато інших, як construction та всякі, будь-які, не знаю, десь у магазинах, десь мій чоловік драфт персон, він креслить, він це також. Тобто попит є, треба тільки шукати, та є попит різний. Я доповню. Середня заробітна плата по Канаді, грубо кажучи, 55-54 тисячі, так само десь по Манітобі. Це на рік, так? Мінімальна зарплата по годинам в Манітобі 11.25 чи 11.95, не пам'ятаю точно. Де ви можете працювати, якщо ви приїдете зразу? Тому що це питання передбачає, напевно, де я можу працювати, а не якась там середня умовна зарплата, яка ні про що. Якщо у вас є англійська, ви можете піти в кол-центр працювати, якщо ви не хочете фізично працювати. 15-16 доларів в годину. Якщо у вас є англійська, ви можете вже завтра почати працювати, дам контакт. Ви можете, якщо ви не знаєте англійської, але ви фізично здорова людина, не боїтеся фізичної роботи, ви можете піти працювати, будувати дороги. Роботи дуже багато, зарплата від 20 до 30 доларів в годину з самого початку, практично зі старту. Англійською потрібно нуль. У нас є бригадири, які мають україномовні бригадири, які не знають англійської, які мають свої бригади українські. Якщо ви хочете мати кваліфіковану роботу, англійська потрібна обов'язково. Якщо ви хочете бути трак-драйвером, водієм-далекобійником, зазвичай маршрути на Америку потрібна мінімальна англійська, щоб розуміти, як, знаєте, подати ті декларації на кордоні і спілкуватися хоча б з замовником, хоч на рівні хай жестами і через слово, але розуміти, тобто якийсь там рівень 4 необхідний. Тому, знаєте, зарплати в IT, якщо дивитись програміст, знаєте, там від 55 тисяч до 150 чи до 200 тисяч може бути. У нас тут є
компанії Amazon Development Office, у нас тут є компанії Ubisoft і так далі. Тут є багато стартапів, багато величезних компаній. Але знову ж таки, якщо ви йдете десь там в урядову організацію, програміст там 60 тисяч буде заробляти в приватному секторі, той самий програміст буде заробляти вже 100 тисяч там чи 80. Ну, просто дивитися, гуглите, інформація доступна. Дякую, Дмитро. Так, наступне питання. Підкажіть, будь ласка, для подальшого ускореного отримання PR треба працювати тільки за якоюсь конкретною професією або це не має значення? Дмитро. Як я вже сказав, є конкретний список професій, по яких ви маєте працювати. Якщо це для того, щоб відбулося пришвидшене процесу тої подачі на постійного резидента, 6 місяців. Якщо це професії, які не є в списку, то вам потрібно відпрацювати один рік перед тим, як подаватися на статус постійного резидента. Тобто півроку професії в списку, рік професії не зі списку. Так, дякую. Чи є курси вивчення мови англійської? Яка приблизно вартість? Хто може на це відповісти? Дмитро? Університет Вінніпегу, наприклад, має курси, вони там різні, там є від $500 за курс і більше. На сьогоднішній день курсів для дорослих по вивченню англійської немає, провінція над цим працює. Поки що немає. Наталя, ти маєш доповнити? Так, я тільки хотіла сказати, в Онтаріо є, в нас немає. Тобто ми працюємо над цим. Ми знаємо, що це є потреба для нас. Дякую. Добре, дякую. Чи є якісь волонтерські організації, які допомагають українцям? Як з ними зв'язатись? Ну, ви з ними вже зв'язалися. Привіт. Дмитро, можеш якісь контакти надати? Я скину в чат і Facebook-групи, і лінк на сторінку Конгресу українців Канади, провінційної ради Манітоба. У вас є питання, пишіть там. Є в Манітобі дуже багато українських організацій. Кого цікавить, наприклад, там, знаю, релігійне життя, тільки в Вінніпезі у нас 20 українських церков, по Манітобі десь приблизно 200. Водночас, знову ж таки, організацій дуже багато, питання, наскільки які активні і чим вони займаються. Однак, вивчайте, скину лінки, я думаю, вони можуть бути як стар для того, щоб почати розуміти, що це за провінція. Добре, дякую. Наступне питання. Чи є контакти рекрутингових компаній? Ну, дивіться, ми коли викладемо цей запис, ми зробимо там відповіді на питання і викладемо список рекрутингових компаній, а також викладемо основні такі сайти для пошуку роботи. Тобто, ну, це буде у вас, буде така інформація. Далі. Який найпростіший і дешевший спосіб перевести гроші з України? Готівка чи картка? Чи можна на початку по приїзду користуватись кредитними картами Приватбанку, Монобанку, українських банків? Дивіться, щодо користування українськими картками, я зараз під час війни не дуже знаю, чи працюють вони, але якщо вони, наприклад, працюють в Європі, то будуть і тут працювати. І моя мама тут зі мною вже кілька років, вона чудово користується своєю приватбанківською карткою, нема ніяких проблем. Щодо того, який найпростіший і дешевший спосіб перевести гроші з України, готівка чи картка? Дивіться, готівкою простіше, бо тоді у вас не буде комісії за те, що ви знімаєте з картки гроші тут з української, але може хтось може відчувати, що це не дуже безпечно. Я свого часу, як їхала в Канаду, ми везли собі готівку, кілька десятків тисяч доларів, нормально. Але якщо вам, якщо ви боїтеся, то везіть на картку. Карткою також можна, але потім буде комісія. Чи хтось хоче щось додати до цього з панелистів? Ніхто? Ні. Так, поїхали тоді далі. Давайте, будь ласка, порахуємо бюджет на двоїх. Мама і дитина 14 років на один рік в Манітобі за умовно оптимістичним сценарієм. За півроку мама вивчає мову. О, це ми будемо довго рахувати. Аня, я там зразу скинув коментар. Ага. А, бачу. Оренда житла 800, на 12 місяців 10-800, зв'язок, телефон, продукт. Ну, так. Знову ж таки, 800 – це залежно, який район. Є райони там, де one bedroom, ти можеш знайти близько десь там до центру, наприклад. Телефон, інтернет, є пакети по $25-30 за телефон. Інтернет можна знайти за $40-50 зараз. Так само продукти харчування, то, що їсть, як часто. 500-600, знову ж таки, дуже консервативно, але я думаю, що можна на двох кластися. Автострахування, так, до речі, без авто, ми це забули якось сказати, без авто в Вінніпезі, Манітобі, в Канаді, якщо це хіба Торонто чи Ванкувер, в інших місцях дуже тяжко без автомобіля.
це просто зважайте. Тобто, так, є public transportation, якби публічний цей транспорт, в Вінніпезі він досить добре розвинутий, однак, якщо є можливість купити авто, знаєте, це було б дуже добре. Добре, так, у нас 2 хвилини залишилося, 2 хвилини. Я бачу, де можна знайти, переглянути запис. Після цього семінару, можливо, через кілька годин або вже десь завтра, ми надішлемо список з усіма лінками, і так само цей семінар буде записаний на Ютубі. Тобто ми надішлемо список усім зареєстрованим учасникам, навіть ті, хто не попали на цей семінар. Так. І ми спробуємо на ті питання, що ми не встигли відповісти, ми спробуємо там десь в дописах, в коментарях на Ютубі якось повідповідати. Так, Дмитро? Добре. Ну що, тоді все на сьогодні. Дуже всім дякую. Дякую панелістам, дякую тим, хто до нас приєдналися. Пишіть нам, звертайтеся, будемо допомагати, як тільки можемо. Дякую.